12 разів ворог ходив у наступ у районі Куп'янська та Лимана. За даними Генштабу, силам оборони вдалося відбити всі атаки. Більше і про оперативну ситуацію на цих напрямках, і про розклад сил розпитаю Станіслава Краснова, командира взводу 1-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Вітаю вас, пане Станіславе, слава Україні! Доброго ранку, бажаю здоров'я. Яка ситуація на тепер у вашому секторі на напрямку загалом, якщо можна, звісно? Ситуація крайніми днями стала ще більш напружена. Росіяни після невеликого затища, десь в тиждень приблизно, вони почали дуже активно штурмувати, атакувати. Ну, десь приблизно 5 днів, як вони пішли дуже активно на штурми. В основному це м'ясні штурми, тут якось застосування техніки я особливо не бачив саме по нашому напрямку, але вони постійно великій кількості штурмують піхотними групами, так званими м'ясними штурмами. А скажіть, будь ласка, чи використовує ворог при цьому артилерію широко, авіацію, міномети? Само собою, вони і не припиняли ніколи тут використовувати ці види озброєння. Зокрема, артилерію так вони значно посилили використання. Наприклад, ті ж самі міномети, вони постійно працюють по нашим позиціям в великій кількості. І, на жаль, втрати від них є і немало, тому що у них дуже багато боєприпасів до цих мінометів. Авіація працює також постійно. Каби вони кидають не тільки по нашим безпосереднім позиціям, вони кидають по селам, по містам позаду, наприклад, по Лиману ледь не щодня прилітають ці каби, і мирні місцеві мешканці страждають. Ну, така от ситуація на даний момент. А судячи з повідомлень, напередодні у Невському ворог зруйнував ще 2 об'єкти житлової забудови. А взагалі, можу я запитати, а що залишається від населених пунктів там поблизу лінії фронту? Ну, насправді, там нічого не залишається вже давно. Я не знаю, як там 2 об'єкти чи скільки, там всі об'єкти зруйновані повністю, взагалі жодного цілого будинку немає. Отак, як ви бачите кадри там про Бахмут чи там про якісь ще там населені пункти, там так само, там насправді, ну, тільки фундаменти полишались, може, якісь там ще погреба, де переховуються або військові, або, може, місцеві мешканці, які з якоїсь дивної причини взагалі відмовляються звідти виїжджати. Чи можу я вас запитати про ситуацію навколо Невського? От, судячи з осінтмап, ворог намагається зайти з флангів, північний фланг з боку Площанки і Терни на півдні атакувати. Чи вдається противнику просуватися? Ну, просуватись їм не вдається, хоча вони прикладають величезні зусилля для цього і кладуть велику кількість своєї піхоти. Просто величезно, але вони, ну, їм хоча б на метр треба просунутися, вони можуть і пробігти якийсь там метр, застрибнути в якусь воронку серед трупів своїх ж там окупантів. Вони намагаються закопуватись, якось там тримаються хвиля за хвилею, але так, щоб суттєво просунутись, вибити нас з наших позицій, зайняти наші окопи, то у них в цьому успіху немає. Чи можу я вас запитати, а чому саме от Невське, наприклад? Цей населений пункт має якесь особливе значення? Чи просто ворог намагається діяти такими кроками, беручи в лища та населені пункти, території? Ну, тут треба дивитись на географію. Тут, по-перше, Невське і Терни, ці села, вони якби знаходяться найближче до Лимани. Там є такі виступи, де окупанти змогли просунутись колись там певний час назад. І це найближчий шлях до Лимана. Якщо їм пройти Невські Терни, перетнути ріку, яка там знаходиться, вони зразу піднімаються на панівні висоти і зразу можуть взяти під вогневий контроль Лиман, ну, само собою, стратегічним подальшим просуванням на Слов'янськ і Краматорськ. І тут я хочу зазначити, що важливо, що ворог має тотальну перевагу в усьому, не тільки там в засобах, і в піхоті також, в артилерії, в техніці, в авіації. І тут виключно тільки завдяки сміливості, мужності особового складу, який на нулі піхоти, яка безпосередньо на нулі стоїть, тільки завдяки цьому вдається втримати нашу лінію оборони.
Ну, це навіть не викликає сумнівів. А скажіть, будь ласка, щодо дронів, росіяни використовують їх яким чином? Як розвідку, як FPV, як ударні? І чи користуються засобами РЕБ? Так, дуже активно використовують дрони. З часом все більше і більше їх використовується. Великі безпілотники, вони залітають на багато кілометрів до нас в тил, щоб коригувати ті ж самі КАБи, наносити удари по всякій артилерії, скупченню техніки, просто винищувати логістику. Ці, ну, зокрема, там Орлан, Зала, Суперкам, вони кружляють на десятки кілометрів в тилу. На нулі безпосередньо використовуються постійно розвідувальні безпілотники, ті ж самі Мавіки в великій кількості, і вони ще скидають гранати постійно на наше укріплення. І FPV, так, вони, у них є кілька десятків розрахунків, які постійно також випускають свої FPV. FPV у них це вже як боєприпас, можна сказати, до артилерії. Вони випустили один, щось вразили чи не вразили, випустили наступний. І так вони постійно працюють зранку до вечора і вночі також, тому що у них є нічні. По засобам РЕБ, так, вони розвиваються також активно. Але я хочу зазначити, що і наші розрахунки ударних БПЛА не стоять на місці і постійно все ж таки можуть обходити ці засоби РЕБ, застосовуючи нові різні технічні можливості. Пане Станіславе, і ще попрошу вас, якщо можна, у мережі з'являються світлини і відео. На них видно, що росіяни наступають за допомогою, здається, кросових мотоциклів. А в чому тактика і чи ефективна вона? Ну, я думаю, що я до цього ставлюсь більше як до курйозних якихось таких випадків. Вони щось нове постійно випробовують. До цього були якісь гольфкари, до цього були якісь обварені, незрозуміло чим, танки і так далі, і так далі. Вони прощупують, дивляться, що вийде, що не вийде. Вони ж насправді не жаліють свій особовий склад абсолютно. Вони до них ставляться, до своїх солдатів, як там до патронів, до снарядів, просто розхідний матеріал абсолютно, а не як люди. Тому вони щось придумують нове, сподіваючись, що десь у них щось вийде. Навряд чи ці кросові мотоцикли тут в посадках зможуть дати якусь перевагу, тому що тут все перерито вибухами, лежать дерева і так далі. Вони тут просуватись, я не думаю, що зможуть. От така ситуація. До речі, про їх піхоту я хочу зазначити, що тут вже багато разів встановлено, чого взагалі ці люди на ці мотоцикли сідають, тому що ніхто в здоровому глузді не став би так робити під щільним стрілецьким вогнем, артилерійським вогнем. Це ж піхота підіймається над рівнем землі і буде значно більш вражена уламками, насправді. Тому що у них тут дуже розповсюджені розстріли тих, хто відмовляється йти, або навіть втік, ну там, хто залишився живий після штурмової групи. Якщо вони відступають, то їх розстрілюють. Тому тут дуже часто випадки, що вони ховаються десь в сірій зоні між нашими ворожими позиціями, щоб не бути страченими своїми, або вибирають скоїти самогубство, якось підірватися або застрелитись, лише би тільки не повертатись назад. Пане Станіславе, я вам дуже дякую за ваш час і нашу розмову. І ще більше я вам дякую вам і вашим побратимам за вашу службу. Це Станіслав Краснов, командир взводу 1-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Дякую вам. Дякую вам.